Ми згортаємось в обійми сотень ковдр, не відчуваючи жаданої весни. Замерзли двері, серце – коридор, в якому тільки сніг і таргани. Коти безхатні, коли теплотрас, в жаху чекаємо своїх останніх днів. Та поховають, вочевидь, не нас, а згаслі мрії з приверхнею снів. Ми ж пам'ятником станемо зимі, заметом стане наш останній дім. Тоді зимою станемо самі, тоді ми попрощаємось з усім. Ми відчайдушно грілися в мороз, обмерзлі лапки, порваний матрац. В душі, напевно, наступив некроз. Ми помирали коло теплотраси.